Цьогоріч Олексію Івановичу виповнюється 94 роки, три з яких він захищав батьківщину. Фронтові дороги привели ветерана від рідного Дніпра до угорського озера Балатон. 2,5 роки фронту, був поранений, 2 рази контужений. Зараз співчуваю тим загибшим нашим воїнам, які загибли в час війни, і благословляю їх на довгу-довгу пам'ять. Хай щастить. А зараз слава Україні, слава незалежній, вільній нашій країні. Урочиста церемонія почалась з виступів художніх колективів та вітального слова міського голови. Я хочу в першу чергу подякувати вам і низько вклонитися за те все, що ви зробили для України. Почесними грамотами від Вінницької міськради нагородили 20 учасників Другої світової війни. Окрім цього, кожен з них отримав грошову винагороду у розмірі 1200 гривень. Участь у заході, окрім ветеранів, взяли рідні та близькі захисників. Серед них і дочка Олексія Шевченка, який є учасником Другої світової. Наразі герою 97 років, і він не в змозі прийти на свято. Він у нас був льотчиком такої. В Кенісберге он защищал, под Москвой был. Вот. А сейчас вы старенький, уже очень приятно, что не забывают наших героїв. На жаль, вся історія людства – це історія війн. Але за масштабами Друга світова війна була найбільш руйнівною та забрала найбільше життів в історії людства. Проте велич українського народу формувалася століттями, і ми вистояли, показали, що своїм патріотизмом, героїзмом, єдністю можна перемогти будь-якого ворога. Дар'я Красовська, Юрій Якобинчук, телевізійні новини Вінниччини.